Октонавти і зайняти місця. Барнаклз! Квазі! Пейсо! Вивчати, рятувати, захищати. Октонавти! Октонавти і горбатий кит. Ще трішки, і ми зможемо викопати таємний скарб пірата Біла Борода. Цікаво, який скарб заховав Біла Борода? Ніхто не знає, капітане, але він був безстрашним піратом. Я чув, що він міг закинути свою легендарну сніжку з Арктики аж у тропіки. Чорний Джек розповідав, що сніжка Білої Бороди впала просто на його корабель і не розтанула. Неймовірно. Ось, кап, це тут. Що це було? Ми об щось вдарилися. Ось він, скарб Білої Бороди. Тепер потрібен лише ключ. Зараз я знайду потрібний. Скарб Синьої Бороди, скарб Рудої Бороди. А, ось і він. О, лапи так змерзли, що я ледь їх відчуваю. Мій ключ! Побий мене, грім! Капітане, голодна сардина ковтнула мій ключ. Через це вона може дуже захворіти. Треба її знайти. Розділимося, щоб обшукати більші ділянки. Так, капітане. Знайшов! Гей! Загубив! Що? Що? Квазь, все гаразд? Зі мною так. Поїздочка була ще та. Навіщо ти випустив у мене бульбашки? Нічого не вдієш, ти втрапив у мою бульбашкову пастку. Ми, горбаті кити, випускаємо бульбашки, щоб за один раз зловити більше їжі. Вибач, що потурбували, але ми женемося за зграєю сардин. Ти не бачив, куди вони попливли? Ні, але я спостерігатиму. Якщо їх побачу, пошлю вам сигнал. Так спілкуються горбаті кити. Ось, послухайте. Чули? Так. О, який криль! Смакота! Маю плести. До речі, мене звати Міч. У сардинки дуже болітиме живіт, якщо ми її не знайдемо. Так, капітане. Октонавти, на пусковий майданчик. Потрібно вистежити сардину, яка проковтнула ключ квазі. О, ні, вона ж дуже захворіє. Капітане, я знайшла зграю сардин неподалік. Молодшина, Деші. Але як ми дізнаємося, яка сардина проковтнула ключ? Тик. Вам допоможе оцей рентген. Тюніпе, покажімо їм. Сховай молоток собі за спину. Чудово. Нам потрібно декілька таких рентгенів, щоб знайти маленький ключ у маленькій сардині посеред Великого океану. Гаразд, кеп. Пейсо, чекай нас у шлюпі 5. Щойно ми знайдемо сардинку, тобі доведеться діставати ключ. Іду, капітане. Ось
Квазі, Пейсо, активували рентген? Так, капітане. Сардини. Плевімо. Наблизьмося, щоб можна було пошукати ключ. Вони розділяються. Ви двоє пливіть за тією зграєю, а я попливу за іншою. Так, капітане. Поквапмося, Сардині потрібна допомога. Скажу ще раз. Няу! Пейсо, Квазі, у моїй зграї немає жодної сардини, отже вона у вашій. Капітане, ми з Квазі досі женимося за ними. Квазі, ти... Квазі? Капітане Барнакл, з прийом. Чуєте мене? Пейсо, де ти? Треба швидко повернути шлюб у воду. Заждіть, це ж той горбатий кит. Гей, Мітче, ти мене чуєш? Може, якщо я пошлю сигнал? Здається, комусь треба допомога. Тобі варто дивитися, куди пливеш. Так, так. Але зараз мені треба зняти шлюб з айсберга. Добре, я спробую його перекинути. Занадто великий для мене одного. Але з друзями нам все під силу. Посилаю сигнал. Привіт, Мітче. Кликав. Друзі, потрібно допомогти перекинути айсберг. До роботи. Обожнюю перекидати айсберги. Тримайтеся там. Готові, хлопці? Один. Ще трішки. Два. Ще трішки. Три. Дякую за допомогу. Тепер треба наздогнати тих сардин. Ми попливемо з тобою, раптом втрапиш ще в якусь халепу. Цей хлопчина має звичку врізатися у все. О, ні. Тепер ми загубили і Квазі, і сардин. Я з вами, друзі, і привів з собою ще декого. Ради, що ви повернулися. Капітане, сардини, вони просто під нами. Усі за мною. Он сардина, що ковтнула мій ключ. Я теж її бачу, але вона має лишатися на місці, щоб я міг витягти ключ. Гей, Мітче, ви з друзями можете створити бульбашкову пастку, щоб утримати сардин на місці? А вже ж! Друзі, випускаймо бульбашки! Ось наша хвора рибка. Треба її дістати. Квазі, за моєю командою, ти її схопиш. Так, капітане. Хапай! Не бійся. Ми хочемо допомогти тобі з животом. О, якби ж він припинив боліти. Просто не рухайся. Я витягну той ключ. Ковтни одну з цих бульбашок, а тоді добряче відригни. Отак. Перепрошую. Вийшло! Мій ключ! Шкода, що через нього болів живіт. Тепер мені значно краще. Дякую. Дякую вам, горбаті кити. Прошу.
Завжди раді випустити бульбашкову пастку. Ми вже попливемо, але ви за ним наглянете? У нього є звичка. Врізатися у все навколо? Так, я знаю. Капітане, ми повернули ключ, тож? Можемо нарешті дізнатися, що у скрині білої бороди. Це ж легендарні летючі сніжки білої бороди. Дивіться, тут записка від білої бороди. Він пише: той, хто знайде цей скарб, гідний його використовувати. Октонавти, до роботи! Ігу!